Мешканці будинку на Собранецькій в Ужгороді обурені будівництвом сусіда. Біля семиквартирного будинку, кажуть, без їхньої згоди та попереджень зводять нову споруду. За проектом новий власник однієї з квартир збирається звести в притул до будинку двоповерхову будівлю. Він приніс бумаги тоді, ще 2013 році, де зовсім не було слова сказано про застройку, про щось. Просто дозвіл на квартиру номер 7. Він хоче робити ремонт. Я, звісно, дала дозвіл. Однак, зі слів мешканців, навіть такі дозволи давали не всі, не кажучи вже про зведення нового будинку. Усі спроби сторін порозумітись були невдалими. Попытки общения с нами у него заканчиваются тем, что у него все дозвола есть с міського конкома, с архитектурой все дозвола есть, все у него подписано, все у него хорошо, все документы в порядке. Поспілкуватися з іншим учасником конфлікту, забудовником, нам вдалося тільки телефоном. Як запевнив чоловік, наразі перебуває за містом. А з мешканцями будинку неодноразово розмовляв на цю тему. У своїх діях порушень не вбачає, адже всі необхідні документи та дозволи на будівництво отримав ще восени минулого року. Земельна ділянка мені виділена на законних основаннях. І в мене проведені всі експертизи ґрунтів. Проведені інші експертизи, проведена оцінка проєкту, проведена експертиза проєкту. На все це є окремі документи. Мешканці цьому не вірять, тому подали відповідні скарги до контролюючих органів, до міської ради, державних сільськогосподарської та будівельно-архітектурної інспекцій. Уже опісля, спираючись на висновки контролюючих органів, за справу візьметься прокуратура. Після проведення перевірки цих контролюючих органів ми витребуємо матеріали для того, щоб ми сформулювали свою думку щодо тих правових наслідків і щодо дали оцінку діям. Власне, о тій особі, яка проводить там будівництво, тих осіб. Поки ж забудовник продовжує будівництво, спираючись на наявність дозвільних документів. Мешканці чекають на рішення з прокуратури та готують судовий позов.